Мінімум святкувань із невеликим бюджетом. Так наразі готуються рівняни до Нового року і, напевно, не всі готові викласти за новорічний стіл біля 3000 гривень. Саме у таку суму він обійдеться за підрахунками моїх колег-журналістів. Не забуваємо, що в Україні війна, тож питання зустрічі Нового року викликає чимало дискусій. У рамках нашого проєкту «Ну що там у вас?» ми вирішили поцікавитись у наших колег із Чернівців. Чи готові люди витрачатися на новорічний стіл? Та чи планують якісь святкування? З нами на зв'язку Діана Пожар, ведуча радіо Сі-4, місто Чернівці. Діано, вітаю вас. Вітаю, колеги. Рада бути сьогодні з вами та поділитися ситуацією на Буковині. Діано, розкажіть, чи готуються чернівчани до святкування новорічної ночі? І чи підраховували вже, у яку суму обійдеться новорічний стіл? Складно сказати, що у Чернівцях вирує святковий настрій, однак подекуди прикрашені маленькі ялинки, святковий декор на вітринах нагадує, що цьогоріч ми вперше святкуємо Новий рік в умовах війни. Відтак я пройшлася ринками та супермаркетами Чернівців, щоб зрозуміти, у скільки обійдеться святковий стіл буковинцям. Отож, сума може коливатися від 2500 гривень. Найдорожчим продуктом будуть м'ясні вироби. Приміром, за півкілограма салямі доведеться віддати від 150 до 250 гривень. Ціна за кілограм твердого сиру стартує від 170 гривень. І який Новий рік без мандаринів? Кілограм вартує від 50 гривень. Однак є і кращі, солодші за 100 гривень кілограм. Така ситуація із цінами на Буковині. Діано, дякую. Розкажіть, будь ласка, які думки у людей з цього приводу? Як я наголошувала на початку, цьогоріч немає святкового настрою, однак, щоб точніше відповісти на це питання, ми провели опитування серед дописувачів Сі-4. Відтак, 53% респондентів святкуватимуть Новий рік, зокрема, щоб подарувати діткам позитивні емоції. 32% дописувачів Сі-4 не святкуватимуть, адже це наразі не на часі, і ще 15% опитаних вагаються. Ось такі результати опитування на Буковині. Аналогічне питання і ми поставили у телеграм-каналі «Рівне-1», чи готуєтесь ви святкувати Новий рік? І маємо такі результати. 43% відповіли «так», символічно, заради дітей. 42% відповіли «ні», це не на часі. І 15% ще не вирішили. Як бачимо, жителі Рівного та Чернівців зараз розуміють ситуацію в Україні. Значна частина людей проти будь-яких святкувань. Діано, дякуємо вам, що долучилися до обговорення. Дякую, колеги, за спільний ефір та роботу. Разом із сила. Усе вистоїмо. Почуємось. Це була Діана Пожар, ведуча радіо Сі-4, яка поділилася з нами настроями буковинців щодо святкування Нового року. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.